9.30 на годиннику. Про найголовніше станом на цей час у новинах Інтера. У студії Анна Панова. Доброго ранку. До України прибуває голова парламенту Болгарії Цецка Цачева. Сьогодні вона зустрінеться з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим та своїм українським колегою Володимиром Литвином. Пізніше візьме участь у відкритті фестивалю сучасного болгарського кіно. А завтра болгарський спікер відвідає Одесу і зустрінеться з керівниками області. У Мюнхені поновлюється суд над Іваном Дем'янюком. Вихідця з України звинувачують у причетності до вбивства майже 28 тисяч євреїв у концентраційному таборі Собібор. Процес над 90-річним Дем'янюком мав закінчитися ще у травні, однак через поганий стан здоров'я тривалість слухань обмежили, а низку засідань скасували. Тепер на вирок очікують не раніше, ніж наступного року. За версією обвинувачення, Дем'янюк був охоронцем у таборі смерті Собібор і власноруч штовхав в'язнів до газових камер. Підсудний своєї причетності до злочинів не визнає. Троє палестинців у секторі Газа стали жертвами артилерійського обстрілу з боку ізраїльських військових. В армії Ізраїлю заявляють, відкрили вогонь з танків по групі бойовиків, які збиралися обстрілювати ізраїльські позиції з гранатометів. Проте палестинці стверджують, що усі загиблі були пастухами. Інцидент стався після того, як з палестинської території були випущені дві ракети в бік Ізраїлю. Насилля на Близькому Сході не вщухає, попри те, що на початку вересня відновилися прямі мирні переговори між лідерами Ізраїлю та палестинської адміністрації. Завтра має відбутися другий раунд перемовин. День гніву провели у кількох містах Росії. У Москві кілька сотень опозиціонерів вигукували антиурядові гасла, вимагаючи відставки мера столиці і дострокових виборів місцевої влади. Керівництво міста не давало дозволу на проведення акції протесту. Правоохоронці розігнали демонстрацію, затримали близько 30 людей. Організатори мітингу стверджують, що під час затримання активістів били, тож вони вимагатимуть порушення карної справи щодо московських чиновників. Опозиціонери регулярно організовують День гніву у російських містах, попри те, що не отримують дозволу. Наступну акцію планують провести через місяць. Ми бачимо великий рост корупції, ми бачимо безпреділ во всьому. І ми вийшли тут конкретно, щоб ми, активісти різних соціальних, левих там, движень і так далі, опозиційних, висказати свій рішительний протест проти цього, тому що ми не можемо как бы, миритися далі з безпреділом градоначальника і конкретно власті. Атлантичний ураган Ігор, що рухається з Атлантики в бік Карибських островів, сягнув четвертої категорії небезпеки за п'ятибальною шкалою. Зараз циклон знаходиться майже за 2000 кілометрів від Малих Антильських островів. На думку спеціалістів, він може навіть не зачепити суходіл, а отже не спричинить руйнування. Утім, якщо циклон трохи змінить траєкторію, то буде дуже небезпечним. Зараз швидкість вітру в його епіцентрі вже сягає 215 кілометрів за годину. Українському циркові бракує нових імен. На вітчизняних манежах залишаються переважно діти та онуки ветеранів сцени. Самі артисти кажуть, це не краще, адже у династіях зберігаються міцні традиції та високий рівень майстерності на арені. Про спадковість у цирковому мистецтві – Ольга Москова. Вони ще зовсім малі, а вже повноцінні артисти. До арени і люди, і тварини звикають змалку. У родині Віктора всі циркові актори з діда-прадіда. Сам акробат уже давно за лаштунками передав ремесло онукам. Каже, його майбутнє визначив приклад батька. От отець для мене. Я побачив, яка це глиба, що це дає дійсно і здоров'я, і що він може, скільки чоловік на собі тримати. І я в это поверил и стал этим заниматься и оправдал это доверие. Наверное, и сыновья также мои увидели и деда, и меня пример. Навіть якщо про злети та падіння під куполом нагадують тільки старі фотографії, ветерани цирку не йдуть на пенсію, стають вчителями або режисерами вистав. На численних гастролях інакше сприймаєш слово «родина», зізнається учасниця трупу ліліпутів Ірина. Ясно, що хочеться повертатися до мами, до рідних. Ясно, що хочеться, але і то родина, і то родина. Помагаємо одне одному всім, чим можемо. Чи реквізит зробити, чи там розімнутися, чи щось підсказати, як правильно трюк зробити. Перевіркою на міцність акторських зв'язків стає вихід на арену. Манеж – місце зустрічі артистів всіх поколінь та різних жанрів. Тут життєво необхідна любов до справи та довіра партнерові.
Найвідданіший партнер – рідна людина, запевняє Оксана. Її чоловік-музикант також перейшов працювати до цирку. Тепер усі труднощі життя дресирувальника вони ділять на двох. Разом готують і нову зміну. Ми стараємося всьому молодому поколінню передати свій опит, розказати, показати ази дресури, як правильно спілкуватися з животними, як к ним підходити, як їх любити, як ласкати. Спадковість циркового мистецтва – це можливість тримати високу планку. Але водночас актори зізнаються – на манежі місця багато, тож чекають появи молодих талантів і нових імен. Ольга Москова, Сергій Єрьомінко, новини телеканал «Інтер». Справжню гуцульську бринзу можна було скуштувати цими вихідними у Рахові, що на Закарпатті. Для тамтешніх мешканців бринза – це не лише продукт харчування, а й традиція, що символізує спосіб життя горян. Господарі гостинно пригощали усіх та ділилися рецептами приготування різноманітних страв із овечого сиру. Гуцульський делікатес оцінили і наші кореспонденти. Майже кожна сільська родина у горах тримає парочку овець. На літо тварин віддають вівчарям на випас. Ті з отарами йдуть високо в гори, іноді за 40 кілометрів від рідної домівки. Вівці весною люди дають, потім ми їх доїмо і людям даємо бринзу, сир і вурну. А люди платять потім осінню 80 гривень за вівцю. Вівчар із 30-річним досвідом Василь Климпуш каже, овець тримають заради дуже корисного молока. З нього роблять сир, урду та бринзу. Вовну продавати невигідно, за кілограм дають усього 5 гривень, а на м'ясо попиту взагалі немає. Натомість кілограм овечого сиру можна продати за 40 гривень і навіть дорожче. Сир, бринзі – то є символ Гуцульщини. А навіть якщо його добре поїсти, і піднімається імунітет у людини, і здоровий. Може косити від рані до вечора, та й від вечора до рані. Так що бринзю треба їсти. З овечого молока вівчарі готують три види сиру. Спершу збирають із молока сир в грудки. Рідину, що залишилась, уварюють, так виходить урда. Вона має солодкувато-гіркуватий присмак. А щоб овечий сир простояв довше, його перетирають із сіллю і варять. Таку суміш називають бринзою. Що можна приготувати із різних видів овечого сиру, показували гуцульські господині. Із сиром, із бринзою, з урдою. Просто перекладуванка така з цим. Це кулеша із брензою. Така кулеша може бути з маслом, з брензою. Така з шкварками так само кулеша. Вареники з сиром, з брензою можуть бути. Ріп'янички такі. Такі різні страви. Безкоштовна дегустація гуцульських страв із овечим сиром особливо сподобалася туристам. Дехто на святі у Рахові вперше скуштував справжні бринзу та урду. Ми думали завжди, що бринза робиться тільки з коров'ячого молока, а виявляється, із овечого. Я так думав, що ж. А тут ми узнали, що бринза всяка буває, це вкусна. На фестивалі свою кухню, пісні й танці показали понад 20 сіл Рахівського району. Найкращих вівчарів відзначили грошовими преміями та грамотами. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпаття. Наостанок про погоду. Синоптики обіцяють сонячний та сухий день. Це вже схоже на бабине літо. Трохи намокне хіба що Крим. Далі докладно. На заході температурний максимум плюс 25, у Карпатах до 16 вище нуля. Опадів не буде, обіцяють метеорологи. Безхмарно і майже по-літньому тепло у центрі та на півночі країни, плюс 20-25 на термометрі. Теплом і сонцем порадує понеділок жителів східних областей. Дощу не буде. Чудовий день дарує рання осінь жителям та гостям курортних регіонів. В день 22-27 вище нуля, у Криму плюс 20 і місцями трохи опадів. Ясно і безхмарно у столиці України. Вранці 16 градусів тепла, але в день повітря прогріється до плюс 24. Інформаційний марафон продовжимо о 8:00. Залишайтесь на «Інтері». Повідомлення про цікаві події можете залишати на нашому сайті, адреса на екрані. Гарного дня і до зустрічі!